Дуже рідкісний на полі бою російський танк знищили наші захисники в районі Мар'їнки. Працювали пілоти роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 116-ї бригади. Мова про танк Т-90 модифікації С. Т-90С – це експортний варіант у Росії. Він оснащений мінним тралом і так званим мангалом. Відрізняється від базової модифікації покращеними характеристиками у плані вогневої потужності, броні та мобільності. При цьому техніка зазнала змін з урахуванням досвіду бойових дій в Україні. Вони призначені для експорту до таких країн, як Індія, Алжир та В'єтнам. А раніше танки цієї модифікації бачили в районі Білогорівки на Донеччині. Їх там теж знищили. І є так само такий танк і серед трофеїв Збройних сил України.